чи наше місто доступне взагалі для безперешкодного пересування? Ну, взагалі, так то доступно, але є місця там, де немає проїзду. Наприклад, навіть тут немає тротуару, щоб проїхати тільки по одній стороні. А так взагалі, то там, де ми їздимо, то ніби є. Намагалася їздити громадським транспортом, але дійсно не дуже зручно. Ще якщо в тролейбус можна якусь коляску поставити, то в маршрутку запихнути просто неможливо. А так тротуарів не вистачає. Ну, так, в принципі, ніби. Все далі нормально. Прекрасно знаєте, які труднощі. Оці бордюри 40-сантиметрові, це взагалі жахіття з коляскою їхати. А я уявляю інваліди. Інваліди не виходять з дому, значить. А мамочки якось уже і бабусі мусять змиритися з тим. Хоча я знаю, як це в Європі, бо в мене менша дочка в Європі, я там теж з колясочкою гуляла. То чудово. Просто береш колясочку, задоволення собі, можеш об'їхати весь населений пункт. Не порівняти європейське, де в будь-якому магазині, в будь-якому маркеті, в будь-якому якомусь центрі розважальному для дитини, для мами, всі зручності. Все, абсолютно. І столик для пеленання, і відповідно там всі для гігієни атрибути. Нелегко, тому що дуже тяжко, наприклад, тут перехід, там, то коли їдеш, то один є, що гарно спускається, а потім піднімається, то дуже тяжко. І біля, заходила в аптеку, десь приблизно 7 аптек, то тільки одна має, щоб до аптеки такий під... Пандус, так? Так, спустя. А так, важко переходити. Великі дуже підйоми до тротуарів. Немає так само в громадському транспорті таких спеціальних як-то відділів в маршрутці, щоб стати зручно, щоб було з коляскою, а в тролейбусі, то там є більше місця.